Про це наші кореспонденти питали в людей на Дерибасівській. З'ясувалося, головні символи воєнних днів нематеріальні. Вони про віру, любов та єдність. Почуємо. Символи, от ми носимо, символи збираємо їх, їдемо в Германію опять, і там у нас теж і флаг наш український, і іщемо ці символи, ребенок йде по городу і теж там, іщить в чужій країні свої символи, коли бачить їх, дуже радується. Наш дім Херсон, згадуємо зразу Херсон, своїх рідних, які залишились там. Українську намагаються вчити ті, хто ніколи не розмовляв на українською, вони намагаються розмовляти українською. Це дуже тішить. Віра в те, що ми на своїй землі. І віра банальна, віра в ЗСУ. Ми добре розуміємо, що український народ – то є про дух, про силу, про міць та про свободу.